Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. В Яблочинську обітель в 19-му році преподобний Олексій, будучи сам туй пострижений в монахи з іменем Олексій і рукоположний іеромонахи в 1910 році, відправив на науку земляків Василя Вакарова, Василя Кеменя, Георгія Плиску і Михайла Мачку. У спогадах Олексія Кабелюка, які записані Василієм Проніним в 45-му році, згадується 13 карпаторосів, яких відправив Олексій на науку в Яблочинський монастир. Я поїхав в цей монастир, і за мною була організована погоня. Платон, який їхав з Москви до США, взяв мене з собою, я поїхав з ним. В Америці в місії я роз'їжджав, проповідував на наших русинських приходах. У Пітсбургу жили вихідці із Ізи. Вони узнали з біллю, що тут дома, на Карпатській Русі, заарештовано багато людей лише за віру православну. Вас там чекають. Радіо Лада. Радіо Лада. У путі з Америки я, Олексій, заїхав у Яблочинський монастир і там попросив, щоб постригли і возвели іеромонахи Амфілохія і Матфея, сан священників. А після школи монастирської в 13-му році архідіакон Матфей з соратником Амфілохієм по рішенню Євлогія Георгіївського і Антонія Карповицького були відправлені в Константинополь. 29 березня 14-го року митрополит Селевкійський Герман Стрінопулос, ректор духовної школи на острові Халки, рукоположив Матфея в сан іеромонаха. Отримання русинами священничівського сана в Константинополі не було випадковим. Цей крок священноначалі православної церкви зробили для того, щоб відвести від закарпатських русинів можливі репресії зі сторони католицьких властей Мадярщини. З острова Халки молоді місіонери через Італію, де навістили Рим і Ватикан, 27 квітня 2014 року прибули до Мевизу. А надзор влади за русинами був такий великий, що вже, по словам іеромонаха Сергія Цьоки, через 6 годин після повернення домів іеромонаха Матфея він був арестований мадярськими жандармами. Радіо Лада. Радіо Лада. Формальний повод був для арешту – нелегальний переход границі. З Ізи Матфей під конвоєм був доставлений в Марамош-Сигот. Після 21 дня арешту його перевезли в Кошиці. Лише після розпаду Австро-Мадярщини повернувся він у рідне своє село 28 березня 19 року. Сьогодні ми, потомки святого Іова і Олексія Карпат-Руських, покликані пам'ятати, що саме Руська православна церква дуже багато зробила для відродження православ'я на Підкарпатській Русі. Сербська церква, боячись конфліктів з ЧСР, включилася в поміч русинам дещо пізніше, в 30-х роках, коли вони запропонували русинам Підкарпатській Русі вчитися в македонських семінаріях, школах, котрі також духовно кормлялися руською зарубежною церквою і особливо Афоном. Віримо, що Яблочинський монастир на Холмщині обітель допомогла нашим предкам 100 років назад. Прибуде вона і до скончання віка, як вірний 1150-літній стовп православ'я з часів святих Кирила і Мефодія.
Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов.